Україна використовує по можливості, ключові слова по можливості, весь спектр тих заходів, які можна вжити для того, щоб а, зменшити відсоток цього мінування, б, розмінувати в бойовий спосіб те, що є замінованим. Для того, щоб зменшити відсоток, зрозуміло, що потрібна високоточна далекобійна артилерія, потрібні літаки, в тому числі F-16, достатній кількості, для того, щоб можна було відпрацьовувати лінію фронту на оперативну глибину, в межах якої росіяни здійснюють ці заходи з розмінування. Потрібні засоби розвідки, потрібні дані розвідки, потрібна більш насичена можливість роботи нашої артилерії по всім, без винятку, об'єктам, які здійснюють російські зараз дії в інтересах російських окупаційних військ, в тому числі ті дії, які заміновують. Що стосується, власне, вже коли фактом є замінування, то це засоби для розмінування. На жаль, на сьогоднішній день в українських силах оборони переважають ті засоби розмінування, які ще дісталися з радянських часів, установки розмінування. На жаль, не так багато західних технологічних, технічно сучасних машин для розмінування. І тут треба говорити, що це стоїть на порядку денному постійно, але ця інженерія до нас йде не так швидко і не в такій кількості, як нам би того хотілося. Тобто комплекс цих заходів дозволяє зменшувати загрозу від цього замінування і зменшувати шанси росіян на те, що замінування буде ефективним. Ну і є ще одна обставина, чому вони почали мінувати раніше, на яку варто звернути увагу, раніше не заміновані ділянки. Незаміновані ділянки, проходи в замінованих територіях створюються для того, щоб здійснювати контрудари, контратакуючі дії і наступальні дії. Те, що росіяни почали заміновувати ті території, які їм ними були передбачені, як території, по яких можна здійснювати широким, ширшим чи вужчим фронтом, наступальні дії, це означає, що росіяни, скоріш за все, розуміють, що ефективних масштабних наступальних дій на тих ділянках фронту вони ближчим часом проводити не будуть, а вдаються до глухої оборони. Глуха оборона передбачає тим, що буває еластична така оборона. Знаєте, буває вона тоді, коли вони стали і не плекають собі надію тим, що вони здатні будуть активними діями якимось чином зашкодити українським військам. Хоча це теж, звичайно, не має нас розслабляти, але це дає певні ознаки того, до чого готуються. Ну, тобто навіть власні мінні поля і росіянам проходити складно, звичайно, і не передбачено, так би мовити, це. Я, знаєте, оту ілюзію, що коли ми там мінуємо, то ми знаємо, де ми замінували. Пане Іване, так, поновлюємо зв'язок. Іван Варченко, я нагадаю, експерт з питань національної безпеки, військовослужбовець Збройних сил України, на прямому зв'язку із Апостроф ТВ. Говоримо ми про мінування росіянами території. І, пане Іване, от буквально прошу ще раз повторити думку, що ілюзія, якщо ми думаємо, що... Викликають так ілюзію, і, можливо, люди там не до кінця розуміють, що коли росіяни замінували, мовляв, якусь територію, то вони точно знають, де там проходить. Насправді, в реальних бойових діях хаос війни, він властивий, особливо для такої армії, якою є російська армія. І далеко не кожен комбат чи командир роти знає, яким чином, які ці карти мінних полів, щоб до нього дійшли. А особливо враховуючи те, що чим далі, тим більше вони вдаються в тому числі до елементів хаотичного мінування. Тоді, коли одні підрозділи мінують, бо їм страшно, і вони відступають, інші підрозділи мінують зверху, тому що вони чекають наступу українського в тому чи в іншому напрямку. І все це відбувається за різними наказами, різними абсолютно підрозділами. І тому єдиних карт мінних полів немає, через те, звичайно, мінні загородження, вони переважною, значною мірою, як мінімум, вони є хаотичними, а відповідно одночасно вони є перешкодами і для війська, яке наступає, і для війська, яке обороняється. Пане Іване, от
так би мовити, підсумовуючи цю розмову про фронт, хотілося б сказати про чи запитати про потреби української армії, чи зараз вони закриті, чи зараз надходить саме все необхідне на поточний момент від західних наших партнерів. Але це запитання могло би прозвучати позавчора. Зараз ми розуміємо, що іще один виклик в геополітику втрутився, в можливості наших західних партнерів. Це війна в Ізраїлі, це от ця ситуація, яка потребує їхньої реакції теж. Скажіть, будь ласка, от як ви оцінюєте, як це впливає на Україну, як це впливає на можливості західних країн оперативно, вчасно, в достатній мірі, достатній кількості допомагати Збройним силам України? Безпосередньо впливає на Україну. І ми розуміємо, що росіяни можуть зараз тактично, от знаєте, на сьогоднішній день, сьогодні на сьогодні, потирати руки і сподіватися, що це їм полегшить життя. У цивілізованого світу, у цивілізованого і західного, і східного, і південного світу, усього цивілізованого світу, який становить на сьогоднішній день чітких близько 150 країн, які входять до складу країн Організації Об'єднаних Націй, є два вибори. Перший – це вибір погодитися з тим, що так, світ стає чим далі, тим більше хаотичний, чим далі, тим більше ми не захищені, і, відповідно, дозволити далі злу поширюватися. Бо, нагадаю, непокаране зло, воно має тенденцію до розширення, до збільшення. Непокаране зло, якої була імперська політика Росії, і є, і залишається імперська політика Росії, оце непокаране зло, воно зараз поширилося, в тому числі за чіткою інспірацією, тобто це інша тема абсолютно, але Росія доклала рук до того, щоб Хамас атакував, щоб саме зараз атакував, і ми розуміємо, що не допомогла миролюбна пацифістична політика по відношенню до Росії зараз Ізраїлю не допомогла, і ми про це говорили, і тепер у Ізраїля немає шансів, як тільки стати поруч в боротьбі проти світового зла, яким є терористична Росія і інші терористичні організації, які на сьогоднішній день намагаються саме в такий спосіб вирішувати питання зовнішньої політики. Так от, виходячи з цього, два варіанти у цивілізованого світу. Скласти лапки і сказати, ну що ж, відбувається багато процесів, які нас дратують, які нас виснажують, але якось воно буде. А друге, це усвідомити, що зло має бути покаране і концентруватися. Ну, іншими словами, знаєте, у вас в будинку тече десь система каналізаційна, я не знаю, кран і таке інше. І от ви там щось косметично берете, і от як весь цивілізований світ, косметично там залатали, і ніби воно нас не турбує. А потім почало проривати в інших місцях, і ви зрештою доходите до того висновку, що вам не треба якось латати цю прогнилу систему, вам треба її змінити. А значить, вам треба вкластися грошима, ресурсами, зрештою, можливо, в чомусь себе обмежити, але раз і надовго вирішити це питання і ці проблеми для себе. Тому подальше затягування процесів з тим, що зло, яке несе за собою Росія і підтягує до цього всі терористичні організації світу, воно буде якимось чином розростатися і турбувати в різних місцях. То там муляти і боліти. Усвідомлення того, що раз і назавжди треба з ним покінчити, має мобілізувати цивілізований світ весь. Тоді мобілізований цивілізований світ скаже, що ми даємо достатньо і швидко багато зброї для України, щоб вона зробила. Ми знаходимо інші варіанти дипломатичного, зрештою силового протистояння цій терористичній політиці, яку пропонують зараз низка держав тоталітарними лідерами світу. І ми, зрештою, вирішуємо ці питання в інтересах нашого і нашого спокою і порядку, правового порядку надалі. Отже, ситуація.